Так, це двигатель. Це стакани. Це передня панель. Ось у стакан. Це який получається правий. Листя це убрати. Наверное. Так, це заднє крило, то що було отраження якесь непонятне. Це резина. Це де резинки на дверях. Все тут цілесеньке, ніде нічого не. Передні дверки. Ось. Підемо сюди так. Це багажник. О, треба виняти цю фігню від цього. Я й забувся за неї. Це просто грязне воно тут. Тут все ціленьке, все живеньке. Запаска, знак, домкрат, ключ. Все тут в нормальному состоянии. Коврик. Десь оця штучка тут упала. Сонце вилізло. Закрив капота. Замазану мастику якусь. Все, вон дверки з торця. Оце ось, де подулось заднє крило. Все, більше подутого ніде нема.
так мелкі сколы, ось якісь царапінки є, ну, це таке. Так, спідометр. Магнітофон. Криша. Фонарик світиться, як положено. Бардачок. Що тут ще? А, козирьок і диски.